На Міжгірщині – одна із найпотужніших організацій радикальної партії Олега Ляшка в області. Її члени кажуть, інтереси громади завжди представляли на засіданнях сесій районної ради, а тепер зможуть приймати людей в комфортних громадських приймальнях. Люди будуть приходити, будуть здавати заявки, які є питання. В нас є юрист у штаті, який буде могти в разі необхідності юридичної допомоги надавати їм юридичну допомогу. Натомість розповіли і про проблеми, з якими найчастіше звертаються громадяни. З самих таких глобальних проблем – це дорога. Дорога розбита вщент на хруст долина, яку нам обіцяють з року в рік відремонтувати, як ніяк не виходить. Цього року люди перекривали дорогу, але, на жаль, нічого не досягнули. Слідуюча проблема, ми вже говорили, це в нас йде цілий ряд доріг по селах, які теж не ремонтуються вже роками. Звертаються і ті питання, які ми, як депутати Міжгірської районної ради, не спроможні вирішити. Це питання там тарифів, питання доріг, де потрібно великі суми коштів. Але серед таких питань, які ми спроможні вирішити, звичайно, це питання, скажімо, захисту по різних соціальних, економічних цих питаннях. Голова закарпатської організації каже, найближчим часом такі громадські приймальні будуть відкриті у кожному районі області. Таким чином, члени організації зможуть реагувати на значно більшу кількість звернень від громадян. Навіть ще до відкриття приймальні проводили прийоми громадян і намагалися допомогти вирішити всі проблеми, які турбували місцевих мешканців. А зараз вони просто систематизують цю роботу. Це такий туристично привабливий район, який потрібно розвивати, потрібно, можливо, навіть сюди заохочувати прихід інвесторів, які будуть розвивати туристичну інфраструктуру, якось допомогти вирішити з сміттєвою проблемою. Після урочистого відкриття громадської приймальні члени районного осередку радикальної партії Ляшка обговорили інші питання щодо роботи партійної організації на Закарпатті.